Так, ну знову ж таки, сьогодні ми і підіймали там комусь вчитись, комусь за партами сидіти в лекційній залі і так далі. Ну а комусь просто відпочити і творити. Тому, ну, знаю, що для багатьох весна це період пробудження, творчості, і я впевнений, що сьогоднішня наша гостя стане тому прикладом і підтвердженням. Зовсім скоро до нашої студії завітає Анна Боричук, вінницька художниця, яка створює картини в жанрі портрет з елементами фентезі, викладає живопис у власній студії, періодично влаштовує виставки у Вінниці і у столиці. Сьогодні ми познайомимося з її творчістю, ну і повчимося, і я сподіваюся, надихнемося роботами на створення якихось власних шедеврів. Залишайтеся з нами. Весь ранок ми сьогодні такі няшні, такі так медом поливаємо. Ти сюсюкав навіть, я виріжу цей момент собі на пам'ять. Так. Поставиш на телефонний дзвінок собі, на виклик. Там сюсюсюсю. Має бути ложка дьогтю, ну однозначно. Давай. Ну, для драматургії конфлікт має ж бути, правильно, зараз. От прийшов час конфлікт. Тому що прихід весни – це не лише настрій, прогулянки, сонце, кохання. Це і речі, які не вкладаються в голову. А саме суперечки з приводу чоловіків, які під час прогулянки зі своїми коханими носять їх сумочки. Ось саме за це скоро настане цей момент, коли повиходять пари, коли будуть зустрічі призначати не десь конкретно в закладі, а на вулиці. Отож, друзі, якщо ви бачите хлопця, який несе жіночу сумочку, знайте, що це неправильно. Одразу, будь ласка, просто запам'ятайте, не може. Зараз розповім більш детально, тому що всі поділились на дві категорії. Є дві основні тези. Перше, тільки підкаблучник буде ходити з жіночою сумочкою, це принижує і ганьбить чоловіка. Другий тезис, допомогти жінці – це благородно, так повинен чинити кожен вихований представник сильної статі. Давайте розберемось, приблизно одразу сплануємо весну, літо і ось. Отож, ведемо правило, з яким погоджується більшість. Чоловік з клатчем або маленькою сумочкою, а також рюкзаком, виглядає смішно. І тому ці предмети представник сильної статі носити не повинен. Це, що ви бачите, неправильно взагалі. Вважається, що вага дамської сумочки не може перевищувати 3 кілограми. Але це, звісно, ну, теоретично. Теорія, да, це в ідеалі, бо жіноча сумка іноді може і 3 кілограми картоплі, все там якихось продуктів, зміни взуча і що завгодно. Зрозуміло, тим паче, що зараз такі роблять сумочки, що вони дійсно універсальні і вони дають можливість вмістити туди багато. Далі, мода на великі аксесуари перетворила жіночу сумку в універсальний предмет, який періодично використовується для носіння продуктів, зміну взуття, як я казав, і так далі, дивлячись, як жінка надривається, так, або тягне на плечах ці 5-10 кілограмів, зрозуміло, що чоловік має запропонувати допомогу, і правила етикету, а також норми поведінки цього не забороняються. Абсолютно нормально. Хлопець повинен допомогти з важкою сумкою, навіть якщо вона явно жіноча. А дівчина, в свою чергу, що важливо, може позбавити свого супутника від незручності, просто використовуючи для ось покупок пакет або якусь господарську сумку, так, право на носіння яких молодим людям, ну, ще ніхто не забороняв і не оспорював. Далі, жінкам варто пам'ятати, що сумочка – це елемент образу жіночності. Її не потрібно набивати під зав'язку, щоб потім просити допомоги у чоловіка. Так? Використання красивих речей не за призначенням призводить до їх швидкого зношування, по-перше. А по-друге, ну, зі сторони воно виглядає не трішки не камільфо. Отже, дана суперечка зводиться до наступного. Жіночі сумки не призначені для носіння важких предметів, навіть великі і об'ємні. Якщо аксесуари використовувати за призначенням, то допомога чоловіка не знадобиться. І ви не поставите його, ну, в ситуацію, так, коли він, ну, повинен буде вибирати між обов'язком допомогти і небажанням виглядати недолуго. Тому беріть зручні клатчі, тримайтесь за ручку, гуляйте і будьте всі щасливі. Так, одна поправка, все, що я зараз розповів, все, що я зараз сказав, не для таких, як ви побачите на фото, показуйте. Оцих пацанів це не стосується. Всі собі хай живуть. Да, окремо, це пацани не для вас. Ох, для всіх, завершив цю історію. Для всіх інших, друзі, маємо конкретні теоретичні дані, вхідні,
розв'язку, кульмінацію і всі інші. Мораль така для жінок, я наскільки зрозуміла, берете собі клатчик, такий невеличкий, гарненький, там торбу, помадка, а ще берете з собою торбу. Так. І стоїте така гарна з клатчем, а якщо бачите когось симпатичного, кажете, перепрошую, не могли б мені допомогти? Ну, все, торбу до під'їзду довів, там пішли чаю, попили, познайомилися. З торбою прийшов. Все добре, так.